Для мене він завжди був якби живою людиною зі своїми якимись там пристрастями життєвими чи з якимись невдачами. Він одночасно і людина, і духовний лідер, ну, який веде нас всі ці буремні роки. Так говорить про Тараса Шевченка відвідувачка виставки «Не ідол. Тарас на часі» Ірина Стасюк. Експозицію творів українських художників організували у Хмельницькому обласному художньому музеї. Кураторка, мистецтвознавиця Олена Михайловська каже, мета виставки – зруйнувати стереотипи про Тараса, які були нав'язані за радянських часів. Той самий, наприклад, стереотипний портрет Шевченка в смушевій шапці. Да? От я зараз вам покажу. Ми в цій виставці, знову ж таки, ви не побачите жодного, да, портрета такого канонічного Шевченка. Це ми теж зробили навмисно. Оцей портрет, да, він потім досить часто береться як джерело в мистецьких творах, особливо радянського періоду. При тому, якщо ми з вами подивимось, да, от на цю фотографію, де він своїми товаришами і друзями, ми абсолютно точно можемо зрозуміти, як сучасні люди, що це був певний виклик. Це був епатаж. Олена розповідає, з великої колекції Шевченкініади, яка є у фондах музею, для виставки обрали 17 робіт 12 художників, які написані за мотивами творів Шевченка. Намагались саме обрати поза стереотипними роботами. Це не ілюстрація подій, образів якогось, да, там сюжету з твору Шевченка. Це абсолютно вільна інтерпретація. Більше того, ми бачимо, що фрази з поезії Шевченка використовуються в плакатах. Тут ми бачимо Віталія Шості плакат «Прочитайте знову тую славу». І ми бачимо, що це робота кінця 80-х, тобто ще до здобуття незалежності. І ми бачимо книгу «Історія», і ми бачимо видерті сторінки. Да? І це не те, що відгукується, це до мурах відгукується сьогодні нам. Відвідувач виставки, художник Радимір Міляр, каже, український письменник, художник, філософ, третє століття надихає людей в усьому світі. В реаліях сучасної боротьби за незалежність України Шевченко стає ближчим до нас. Ми маємо право розглядати його як особистість, а не як ідола. Не ідол Тарас на часі – це дуже актуальна тема зараз, тому що ми завжди створюємо ідолів. Але те, що піднімають такі теми, це дуже корисно для нашого суспільства, для людей. Для того, щоб вони замислились над цими питаннями. І саме Шевченко, він дає такий імпульс нам сьогодні. Виставку присвячено 210-й річниці з дня народження Тараса Шевченка. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.